47-ма сесія і рівно 47 депутатів присутні. Останнє літнє засідання міської ради тривало півтори години. За цей час народні обранці ухвалили 7 блоків рішень. Але все по порядку. Відкрив сесію обмін люб'язностями. Ми, Борисе Петровичу, абсолютно підтримуємо вашу пропозицію щодо дострокових виборів місцевої ради та міського голови. Єдине, що нам не зрозуміло, чому ви звернулися до президента Зеленського ще й на російській мові, адже згідно закону маємо звертатися до Верховної Ради України, яка і приймає це рішення. Отже, тому ми пропонуємо, щоб ми зараз проголосували звернення міської ради щодо саморозпуску. Міський голова Дніпра таку ідею назвав цирком і розглядати відмовився. У мене є на зустрічі пропозиція проголосувати за розпуск фракції «Самопоміч» в составі міського совету, яка насчитує 3 чоловіка, і після того, як вашій партії був виданий мандат довіри майже 25%, ви скотились до 0,6%. Одне із перших рішень засідання – оформлення 2 кредитів в українських банках. Це питання також викликало суперечку. 600 мільйонів кредиту хочемо взяти у Ощадбанку та Укргазбанку. Кредити ми беремо якраз на Короленка, на Набережну і на вулицю журналістів. Чому ми взагалі робимо цю позику, якщо в нас згідно звіту за перше півріччя майже така ж сума, а є перевиконання. Ці гроші будуть направлені на асфальтування тротуарів і обустройство дворів для всіх горожан. Ну, вас же це не цікавить. Ви ж не ходите на согласительний совет, не приймаєте участь в роботі. Тобто ви просто виходите і гавкаєте на сесії. Дійсно, ми за перше півріччя заробили порядка 360 мільйонів додаткових доходів, але ми забуваємо, що ми входили в бюджет року з недостатком субвенцій освітньої та медичної на суму порядка 400 мільйонів гривень. Наступним рішенням депутати віддали на приватизацію 9 закладів, а на баланс міста прийняли 5 гуртожитків і 8 квартир у новобудові. Далі одну з 3 вулиць 8 березня перейменували на вулицю Мусліма Магомаєва. Вона знаходиться в Соборному районі Дніпра. Також у міськраді вирішили питання річкового таксі. На час закриття центрального мосту дістатися іншого берега можна буде на пароплаві. Для цього комунальному підприємству «Міські причали» видали дозвіл на пасажирські перевезення. А щоб знайти кошти на оренду річкового транспорту, довелося збільшити статутний фонд підприємства. З завтрашнього дня у нас буде безплатне річне таксі з правого берега на лівий і з лівого на правий. В принципі, інтервал понятен з 7 утра, по-моєму, до 10-15 хвилин, потім 30 хвилин. Найбільший резонанс в сесійному залі викликав розгляд громадської петиції. Її написали екоактивісти Дніпра. Людей обурила ліквідація дерев на вулиці Короленка. Наша петиція стосується мораторію на видалення живих неаварійних дерев та заборону коронування їх підстовчик. Крім того, ми взяли на себе зобов'язання розробити дійсно якісні правила поводження з зеленими насадженнями. Я думаю, що на наступну сесію ми вже будемо мати продукт, який ми зможемо вам презентувати. Зараз, особливо на час того, як наші колеги, депутати, йдуть в короткосрочні відпустки, ми просто об'являємо мораторій. Потім активісти з профільним департаментом благоустройства, з профільним департаментом рекреації парків розробляють порядок. И в этом порядке все это будет учтено. Сейчас ввести дополнительный какой-то мораторий, это мы только ответим на заигрывание нашей громадскости очередное. Результата с них не будет никакого. Сейчас этот вопрос не трогать. До сентября его посмотреть, рассмотреть и вынести на подальше розгляд. Если мы сейчас это опять переложим в длительную дискуссию, она закончится ничем. Я просто знаю, как в этом здании всегда происходит. Якщо хочеш завалити питання, создай робочу групу. Ровно в той момент, якщо ми проголосуємо за цей мораторій, одразу побігуть всі договариватися між собою. Зрештою, мораторій на видалення і кронування дерев ухвалили. Дякую, рішення прийнято, 42. Контроль за його дотриманням поклали на секретаря міськради Олександра Санжару. Єдине, але по вже прийнятим рішенням ісполкома будуть завершені роботи, а далі, виходить, ніяких розрішень до прийняття нового порядку ісполком приймати не буде. Триватиме мораторій до наступної сесії. Вона відбудеться вже у вересні.
Юлія Бублик, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.